Тому давайте по черзі. Я можу рік? Ні. Слово зараз дає головуючий. Прошу це не забувати. Шановні колеги, сьогодні черговий раз відбувається бурхлива сесія, на жаль. Хочу сказати, що фракція БПП «Солідарність» спочатку цього процесу, коли був проголошений проєкт закону 3038, послідовно, як і всі депутати обласної ради рухались для того, щоб це рішення було прийнято. Особисто ми додатково паралельно займалися іншими альтернативними шляхами, для того, щоб знайти джерела фінансування для наших місцевих громад, які могли отримати від тих компаній, які займаються видобутком нафти і газу. Але хочу в даний момент звернутися до керівництва обласної ради. То, що сьогодні у багатьох депутатів виникають питання, що в порядку денному одне рішення, а в проєкті рішення інше написано. Це просто чергове, знаєте, недопрацювання конкретно з депутатами. Можливо, необхідно було провести комісію, пояснити, розказати, як воно має бути. Це по-перше. По-друге, зараз та ситуація, яка є в залі, ну, я не знаю, наберемо 43 необхідних для нас, чи не наберемо. Але ми підтримуємо. Абсолютно. Зараз наша фракція тут знаходиться. Наша фракція буде зараз тут. А скільки треба часу, щоб вона була? Дякую. Скільки потрібно, стоки буде. Але ми хочемо звернутися з питанням щодо оголошення перерви. Ну, це наше звернення, а ви прийняли рішення. Я поставлю на голосування, звичайно, пропозицію фракції блоку Петра Порошенка, але перед цим у нас ще декілька спікерів. Соловей Андрійович. Я прошу депутатів БПП «Солідарність» і інших зайти в зал, який знаходиться, для того, щоб прийняти рішення, чи на перерву, чи далі голосувати, які знаходяться за межами залу.